ми знову з вами. У нас багато, таке велике ціле розмаїття кольорів, я сподіваюся, і позитивних емоцій, адже до нас завітав фольклорний колектив «Калита» міського палацу культури, а саме у складі Ірини Лагойко, Ольги Коцур, Оксани Пронченко і Володимира Макієва. Раді вас бачити вкотре. Вітаємо вас в нашій студії. Вітаємо. Зараз хочеться запитати і розпочати все ж таки з трагічних, на жаль, випадків, які у нас трапилися на річці Десна. Сьогодні потонув 15-річний хлопчик знову, а на вихідних у нас знову потонула дитина. На жаль, такі випадки трапляються. Що ви порадили і батькам, і дорослим, випускникам, які будуть відпочивати на пляжі, як потрібно відпочивати? Виходячи з вашого досвіду, дайте з чоловіка, мабуть, почнемо. Я б порадив батькам і всім відпочивальникам. По-перше, якщо задумали купатися, то треба привикнути до температури води. Зразу стрімголов не кидатися в воду. Хвилинку мінімум треба обкатнути, щоб організм привик до температури води. І, Боже здав, після алкоголю, навіть після легких напоїв, після пива лізти в Десну чи будь-яке озеро. А батькам, звичайно, дивитися за своїми чадами, щоб вони були не без догляду. Ще порада тим службам, які опікуються нашим пляжем чудовим, все ж таки слідувати те дно, щоб там не було якихось перепадів, я чув, що там якісь перепади глибини, і тому течія там якась. Тільки наговорили про це, що це все тільки за буйками. Це так просто краще повторити. І всі ж рекомендують плавати до буйків. Саме шматок, де все досліджено. Мами, як потрібно оберігати все ж таки дітей? Тільки уважно дивитись за дитиною. Якщо дитина в воду зайшла, не відводити погляду тільки за дитиною, куди вона попливла, туди й дивитись. Взагалі, не в телефоні, не в книжці, тільки дивитися за дитиною. Телефон – це взагалі. Зараз я дивлюся, це правда, на пляжі лежать мами, які просто лежать в телефоні. І вони не бачать, що навколо відбувається. Не будемо говорити про сумне. Дай Бог, щоб цих випадків у нас не було вже. І все заспокоїлось. Будемо говорити про прекрасне. А прекрасне у нас що? А прекрасне у нас прем'єра, з якою ми вас вітаємо. Це кліп. Дайте спершу трохи поговоримо. Про нього зробимо таку, потримаємо інтригу, а потім з нашими телеглядачами подивимося. Отже, давайте про, власне, кліп. Хто почне? Хто перший буде розказувати? Коли і як створювався кліп? Оля хай розказує. Спочатку, мабуть, все почалося з пісні. З нашої тут логічно, так. Яка знайшлася пісня, купала, що на морі, де на дощиці. Вона в Менському районі була записана. Почалося все з цієї пісні. Потім у нас з'явилася нагода зробити такий композицію. Тобто вона дуже така протяжна, а зробити ще з другої пісні. То в нас так з'явилася така композиція з двох пісень купальських. Тобто більше така вона вже така швиденька. Потім у нас з'явилася на цю композицію вже супровід, живий супровід оркестровий, тобто народний план. З оркестром народних інструментів ми її виконували міського школи мистецтв наші, так. А потім вже з'явилася ідея зробити це в рок-фольк. Тобто сучасному напрямку. Історія така. Величезна трансформація. Цих пісень. Тобто ми звернулися до Андрія Галамаги, зробили до Сергія Галамаги, зробили аранжування, він зробив дуже гарне аранжування. Фольклор зовсім не пропадає в цьому роковому супровіді, тобто він існує навіть ще багатше. Він так відчуває, робить аранжування таке, що відчуває він фольклорну пісню. Тому фольклорна наша пісня не засає. А де створювали кліп? На березі Десни? Так, Десна. Це наша Десна. Це село Шестовиця. Тобто і Десна, там, і ліс, і квіти, і так. Красиві місця. Як відбувалися зйомки? Це якось поетапно? Чи все ж таки ви приїхали і за один день? Все зробили? Вийшло так за один день, так. Молодці, слухайте, це треба моторно було так попрацювати. Такий творчий оператор Андрій Дерський. Не будемо робити рекламу оператору. Він це робив, він робив цю творчу дуже роботу, тобто дуже гарно вийшло. Дуже багато. Так, дівчата і Володимир, розкажіть, будь ласка, скільки в вашому доробку кліпів?
два. Це другий. Ну, правильно, один був зимовий, тепер літній. Так, так. Наступний, який буде осінній чи весняний? Жартівливий. Наскільки ми вже доторкнулися цього свята Івана Купала? Ви, як ніхто, напевно, знаєте оці традиції народні. Як це відбувається на Івана Купала? Що найголовніше? Ворожіння? Вона купала. І як раніше ворожило. Касаєві шукали квітку папороті. Якої, до речі, не існує. Але дійсно вони шукали, мабуть, не квітку папороті, а кохання шукали. Своє, так. А ви колись пробували ворожити, чесно? Ворожили більше на... Ну, на Івана Купала ж не ворожили. Вони кидали віночки. Це так, вони запускали віночок. І хлопці там могли трошки далі відходити від них. І хто зловить якої дівчини вінок, це того і доля буде. Якщо йому подобалася дівчина, то він і вінок ловив її. Саме той, а ну, погано, її, погано було, потім коли вінок потопав. То це, ну, дівчина в цьому році заміж не вийде, чи там у неї доля буде якась складна, нещаслива. Так. А взагалі це були народні гуляння масові, де палили вогнище. Оцей момент, так, стрибати через вогонь. Що він означає? Я ніколи не розумію. Очищення. Людини так, від негативу, від, може, гріхів там якихось. Ну, вважали, що це язичність. Так, поєднання язичництва. Ну, у нас воно настільки сильно все припилося, і вона купала це якраз найбільше. І нашому народу воно подобається. Чому би ні? А особисто ви святкуєте? Ходите на Івана Купала? Ну, святкуємо. Якщо десь відзначають, ну, то святкуємо. Якщо вирішують заспівати, то ми святкуємо, правда? Віка, це ж артисти. Вони ж працюють для того, щоб прості люди раділи. Тому вони святкують всі, мабуть, так, свята. На роботі. Особливо національні. Так. Я пропоную, можемо подивимося? Звичайно, врешті. Так. Давайте у нас є кліп. І у нас буде зараз довгоочікувана прем'єра. Отже, зараз треба, знаєте, як барабани такі, значить. І увага на екран. Давайте ж подивимося. Ширіною терою, це ширіною терою.
бути фольк, і рок, і такі залізні. Хочу запитати за артистів, які там були, окрім вас, були ще у нас... Ти знайомі обличчя знайшли? Так, є там молоді хлопці і дівчата. Хто? Це балет міського палацу культури. Допомагав вам створювати, так? Який очолює Наталія Шарапова. Вона зробила дуже гарну постановку на цей наш танець. Да. Так, так. Там дуже гарно, приємно працювати нам з ними. У нас не перша, так, не перша так, композиція. Велика енергія, великий талант. Тобто вони все... Та у вас також енергію. До речі, я щось побув в кадрі. Я також. А я там був допоміжною особою. Ти взагалі був? Я палив вогнище, там допомагав. А до речі, режисер існував? На майданчику. Ми самі, так. Що придумали, що от... Виношували ідею деякий час, придумували. Так, дуже довго шукали хочемо, місце. Квітки з собою привезли туди. Я думав, там збирали. Там теж, але в основному так. Ромашки. Тобто ми всі саме. От дивлячись цей кліп, повертаєшся думками на Івана Купала, на оці масові гуляння, які у нас відбуваються завжди у Центральному парку культури та відпочинку. От трошечки про традиції, якщо ви знаєте, от розкажіть з спокон віків, що було найголовніше на Івана Купала. Ну, папоротник то всім ясно шукали, і ніхто його, напевно, не знайшов. Вінки. Це перший атрибут. Вінки бувають різні. З чого саме їх робили? Ну, ну я розумію, що це різнотрав'я. Принципово, так? Різнотрав'я. Ну, я просто гарних квітів. Дівчата в них спочатку ходили, вечір там танцювали. З хлопцями десь ходили, гуляли, співали пісень, водили хороводи. А потім уже в кінці вечора вже так, вже після того, як вони вже пострибали через вогнище. Познайомилися. Так. Пускали, йшли до води і це пускали їх на воду. А ти для себе цікавишся, мені цікаво? Ні, я буквально все знаю, тому що я кожен рік там знімала у міському парку культури та відпочинку. В принципі, поетапно я знала, але це така, знаєте, таємна, якась особлива ніч, так і надається їй такого особливого значення. Це ж взагалі час сонцестояння, так. І вже після Купала вже йде якоби до зими повертається сонце. Оце якраз такий відрізок часу, це коли саме все буяє, і сонце, і різнотрав'я, і ну от такий час. Спалювання там якогось... Марини, так. Марини, так? Я думав, тільки на масло. А що воно означає, марина? А погане все. Все погане, так, погане спалюється разом з цією мариною, так? Так, дайте від традиції все-таки до гурту. Мені цікаво ось про що запитати, чому знову рокова така от обробка? Ну, я розумію, що це такий почерк, можна багато в чому зробити, але тим не менше, знову рок. Щоб наша пісня так була, щоб молодь її слухала. Слухала і співала. Вова, коли буде реп, там я не знаю. Ми ще до цього зріємо. Джаз-фольк у нас. Ми тільки що до вас йшли на передачу, йшли хлопці молоді, нас побачили в костюмах і зразу заспівали «Несе Галя воду». От, ну, у них тільки, вони знають «Несе Галя воду». Та. А ми от хочемо, робимо такі старовинні пісні, щоб їх і молодь слухала, щоб знали не тільки «Несе Галя воду», а й щось іще інше. Да, більше, наша, що це наша Чернігівщина. Наша місія, да, нашого гурту, щоб ближче якомога знайомити всіх з нашої фольклорної гарної традиції, нашої Сіверщини. Тобто, ну, наскільки я розумію, тобто цей проект, так би мовити, закінчився і час починати щось далі нове. Що в планах? Можете поділитися? Я розумію, що, мабуть, зараз відпустка. Засміялися, значить, є. Це секрет ще маленький. Є, значить, плани так. Є. Ми це почуємо чи побачимо? Почуємо. Давайте почуємо, так. Обов'язково буде наш сольний концерт. А за кордон, поїздки за кордон плануються? Поки що ні. Я думаю, що такою піснею обов'язково треба здивувати або китайців, або латвійців. Дай Боже. Щоб наші чернігівці вас знали більше і не співали «Несе Галя воду», асоціації такої не було. Я думаю, треба обов'язково показати свій талант на якихось таких важливих всеукраїнських конкурсах. Не було ніколи такого бажання заявити про все, про себе, там, X-Factor, я не знаю, які там ще вокальні. Ну, так, да, ми думаємо над цим. Да. Голос так, країни. А там є хіба гурти?
є, да, там є номінація. Ну, я не впевнена, що заберуть весь гурт. Трошки не формат. Ні, трошки не те, але можна зразу на Євробачення. Цього року, до речі, від Польщі їздили учасники, я Олі розказував про те, що треба спробувати. Дуже схоже, але у вас краще. Плани не відкриваємо. Будемо мовчати до останнього. Так, підемо в відпустку. Так. Да. До речі, про відпустку. Хтось у нас вже був у відпустці, відпочивав у Карпатах, насолоджувався сонечком і не тільки. А ну розкажіть, як там в Карпатах? Поділіться. Ну, краса неймовірна, там, куди не глянеш, як мій чоловік каже, скрізь картинка. Ось природа неймовірна, дуже гарна, все зелене. Ромашки у нас польові, вони манюсінькі, а там такі величезні, просто всі вкриті ромашками поля. Річки, коли після дощу виходять із берегів, там дійсно Хуанхе, поток був. Ось, ну я вже не перший раз в Карпатах, дійсно. А що очі засяяли? Дивіться, приємно згадувати. Слухайте, навіть у мене засяяли очі, я так слухаю з натхненням. Тому усім що так рекомендую з'їздити в Карпати і все-таки дізнаватися більше про нашу країну, бо ми кудись їдемо в Туреччину, Єгипет, куди завгодно, а своєї країни ми не знаємо взагалі. Чи ні, які місця ви бачили? Один сіднів чого стоїть поїхати туди. Яка краса в кліпі. Так, коротко про відпустку, як плануєте її провести? Ольго? Мабуть, на нашій Чернігівщині будемо відпочивати, насолоджуватись краями. Так. Ми традиційно їдемо на Сно, або на Десну, беремо палатку. Сно в Десна. Да. Ви ж не просто так прийшли до нас, правда? Будемо співати. Ні, ну, Володар, не просто так. Як поїхав мій маленький до млину, а я собі з хлопцями зарізала кабана. Ой, доленька, долень моя, личко біле, брови чорний, гарна я, гарна я. Ой, доленька, долень моя, личко біле, брови чорний, гарна я, гарна я. Невеликий кабан був, ось цим потім важив, а до мене молодує всякий дідька лазе. Ой, доленька, долень моя, личко біле, брови чорний, гарна я, гарна я. Ой, доленька, долень моя, личка біле, брови чорні, гарна я, гарна я. На цим подяв з'їли ми кабану, а чоловіку не осталось і хвоста. Ой, доленька, долень моя, личка біле, брови чорні, гарна я, гарна я. Ой, доленька, долень моя, личка біле, брови чорні, гарна я, гарна я. Як приїхав мій миленький вночі, а я пішла легла спати на печі. Ой, доленька, долень моя, личка біле, брови чорні, гарна я, гарна я. Як приїхав мій миленький з млину, та й питає, чом не кажу, що немає кабана. Ой, доленька, долень моя, личко біле, брови чорні, гарна я, гарна я. Ой, доленька, долень моя, личко біле, брови чорні, гарна я, гарна я. Милий каже, щоб вечері дала, а я йому галеті то подала. Ой, доленька, долень моя, личко біле, брови чорні, гарна я, гарна я. А він мене груди, подивіться, люди добрі, як він мене любить. Ой, доленька, долень моя, личка біле, брови чорні, гарна я, гарна я. Ой, доленька, долень моя, личка біле, брови чорні, гарна я, гарна я. Копи милий порося, я годовить буду, їй же Богу більше хлопців водити не буду. Ой, доленька, долень моя, личка біле, брови чорні, гарна я, гарна я. Ой, доленька, долень моя, личка біле, брови чорні, гарна я, гарна я. Ой, доленька, долень моя, личка біле, брови чорні, гарна я, гарна я. Неймовірний, неперевершений фольклорний гурт «Калита». Дякуємо, друзі, приходьте до нас ще. Таким був вечір сьогодні. Він був класний і просто сонячний, веселий. Дякуємо вам дуже. Ми зустрінемось, не ми, а інші ведучі, завтра в програмі «Вечірні Чернігів». А ми обов'язково в четвер з Дімою побачимось. До побачення. До нових зустрічей.